Вельмишановний Юрій Ігоровичу, Державна установа Інститут мікробіології та імунології імені Іллі Ілліча Мечнікова Національної академії медичних наук України, міста Харків, рада вітати вас, Українське міждисциплінарне товариство чоловічого здоров'я та гендеру та усіх колег з проведенням науково-практичного семінару «Чоловіче і жіноче здоров'я». Дякуємо вам, що надали можливість бути співорганізаторами заходу, який є заходом безперервного професійного розвитку лікарів. Хотів би нагадати, що для отримання сертифікату, що надає 10 балів БПР, після закінчення семінару учасникам необхідно пройти тестування. Тож бажаємо всім учасникам плідної роботи та набути нових професійних знань і компетенцій у галузі збереження чоловічого та жіночого здоров'я. Усім перемоги та міру у вільній, процвітаючій Україні. Слава Україні! Дякую за увагу. Зараз у нас семінар «Чоловіче та жіноче здоров'я». Це проводиться в рамках безперервного професійного розвитку для начислення балів. І перша доповідь моя. Доктор меднаук, професор ЗСД Юрій Ігорович, сучасні методи лікування синдрому незапального хронічного тазового болю. Шановні колеги, я професор ЗСД Юрій Ігорович, доктор медичних наук, головний лікар мережі клінік чоловічого здоров'я. Дозвольте вам представити презентацію нашого докладу «Сучасні методи лікування синдрому незапального хронічного тазового болю». Синдром хронічного тазового болю є складною та невирішеною проблемою в андрології. Вплив синдрому є драматичним у порівнянні з будь-якими конкретними захворюваннями. Поширеність синдрому хронічного тазового болю є приголомшливою, вражаючи від 2 до 12% чоловічого населення протягом усього життя. Дослідження показують, що синдром хронічного тазового болю позитивно корелює з економічним добробутом і загальною якістю життя населення. Синдром хронічного тазового болю характеризується постійним болем у тазовому дні, промеженні, статевих органах, іноді в животі та попереку, часте сечовпускання, труднощі з ерекцією, сексуальна дисфункція, хронічна втома та інші симптоми також часто пов'язані з розладом. Вплив синдрому хронічного тазового болю на самопочуття пацієнта може бути значним, спричиняючи фізичні та емоційні страждання. Сучасні підходи до лікування незапального синдрому хронічного тазового болю включають різні фармакологічні та фізіотерапевтичні рішення, але жодне з них не досягає абсолютної ефективності. Серед найбільш надійних альфа-адреноблокатори та противозапальні препарати, нейролептики, антидепресанти, фітотерапія, екстрапреперальна ударна хвильова терапія, PRP-терапія, нейромодуляція, тренування тазового дна, мануальна терапія, акупунктура, психологічні та психотерапевтичні сеанси. Останніми ми почали використовувати екзосоми мезенхімальних стовбурових клітин, але на цю тему буде окрема доповідь. А також існує додатковий прогресивний варіант застосування незапальним синдрому хронічного тазового болю, який представлений регенеративною медициною та, зокрема, лікуванням з збагаченою тромбоцитами плазми. Цей метод показав відмінні результати у лікуванні хронічного запалення і болю в області андроурології. Ефекти тромбоцитарної плазми засновані на стимуляції процесів неоваскуляризації за рахунок стимуляції ендотеліальних клітин попередників і локальної активації мезенхімальних стовбурових клітин і корекції ендотеліальної дисфункції за рахунок оптимізації продукції ендотеліальних і мінеральних еносинтаз, а також мають виражену противозапальну і аналітичну дію ефекти, щоб забезпечувати, зокрема, локальним інгібуванням інтерлюкіна-6, інтерлюкіна-8, а також CCL2. Мезенхімальні стовбурові клітини, от мішень, на яку впливає тромбоцитарна плазма, це мезенхімальні стовбурові клітини, за счет фактора, тумор-гроус фактор B1,
Проліферації сполучених тканин за счет опосередкованих ефектів, проліферації дотелі за счет факторів росту судин на функціональний стан дотелі за счет інших тромбоцитарних факторів росту, протекції судинної стінки і нейротрофічних факторів. Наше дослідження щодо використання тромбоцитарної плазми PRP у терапії незапального синдрому хронічного тазового болю. Нами було проведено проспективне дослідження у групі 40 амбулаторних пацієнтів із діагнозом синдрому незапального хронічного тазового болю в Клініці чоловіче здоров'я Київ. Середній вік контингенту становив 46 років. Набір специфічних обстежень включав трансректальне сканування простати, аналіз секрету простати, візуальна аналогова шкала болю ВАЗ, міжнародна шкала симптомів простатої PSS та міжнародний індекс еректильної дисфункції IIEF5. Результати статично порівнювані за ті критерієм студента. Основна група пацієнтів, які проводили 20 пацієнтів, які проводили комбіноване лікування ектокапельної ударно-хвильової терапії, тромбоцитарною плазмою, а також нестероїдними противозапальними препаратами та простатопротекторними біодобавками. А також контрольна група, теж 20 пацієнтів, які проводили таке ж лікування, але без тромбоцитарної плазми. Техніка отримання тромбоцитарної плазми. Там була обрана стандартизовану техніку отримання тромбоцитарної плазми, що полягає в заборі 72 мл крові з дихтової вени пацієнта, наступним приміщенням у вакуумній пробірці об'ємом 9 мл з 3,8% розчину цитрату натрію і центрифугуванням при 500 G протягом 5 хвилин, наступним забором плазми та повторним центрифугуванням при 1538 G протягом 3 хвилин. Виділення нижнього шару плазми об'ємом 1 мл, активація тромбоцитарних факторів росту 0,1 мл 10% розчином хлориду кальцію. Як це показано на цьому рисунку. Ударно-хвильовою терапією проводився в режимі фокусування з пошуком техніки тригеру болю. Характеристики ударної хвилі – 3000 ударів за один сеанс, частота 3 Гц, сумарна потужність 0,35 мілліджоулів на міліметр квадратний. Апарат Storz Medical Dolitz SD1. Курс лікування триває 28 тижнів, 4 тижні, пробачте, 28 днів, тобто 4 тижні, по 2 сеанси, по 10 хвилин на тиждень, всього 8 сеансів. Сеанси тромбоцитарної плазми проводилися шляхом мультифокальних 4 точки перипростатичних ін'єкцій 2 мл тромбоцитарної плазми через тазове дно, через промежений доступ. Курс лікування триває також 28 днів, тобто 4 тижні, з 2 сеансами на тиждень, всього 8 сеансів, перед сеансами ударно-хвильової терапії. Лікування нестероїдними противозапальними засобами проводили стандартизованими препаратами, які призначали у стандартній ефективній добовій дозі протягом 28 днів. І от ми маємо аналіз результатів, тобто початковий, результати. Потім ми бачимо, що показують результати, що існують суттєві відмінності в середніх показниках аналогового рівня болю у часові точки на 28 день лікування, де пацієнти основної групи продемонстрували нижчий рівень болю, що є достовірним, ніж пацієнти контрольної групи у той час, як обидві групи мали значуще зниження рівня болю в порівнянні з вихідними даними. Через 3 місяці після лікування ми спостерігали підвищення болю у контрольній групі до рівня, який не має достовірних відмінностей від вихідних даних, у той же час, як у пацієнтів основної групи, рівень болю все ще значно нижчий, а різниця між групами незначна. Така ж тенденція зберігалася через 6 місяців після лікування. Аналіз балів
аналогової шкали Бульо показав переваги включення ортоплазми як для негайного, так і для тривалого лікування болю у дослідженій популяції. Тобто висновки. Оцінена ефективність лікування аутоплазми, збагаченої тромбоцитарними факторами розтину, у поєднанні з фармакотерапією та ударно-хвильовою терапією при незапальному синдромі хронічного тазового болю. Значні клінічні ефекти були виявлені як для комбінації аутоплазми з ударно-хвильовою терапією і противозапальними засобами, так і лише для ударно-хвильової терапії і противозапальних засобів безпосередньо після курсу лікування. Тим часом, через 3 і 6 місяців після лікування результати починають показувати різницю на користь включення аутоплазми. Відповідно до шкали, візуальної шкали болю, переваги включення аутоплазми, збагаченої тромбоцитарними факторами росту, спостерігалися як для негайного, так і для тривалого лікування болю у дослідженій популяції. За даними IPSS, комбінація аутоплазми з ударно-хвильовою терапією і противозапальними засобами пов'язана з достроковим поліпшенням симптомів підміхорової залози, водночас має таку ж ефективність, як і проста комбінація ударно-хвильової терапії, противозапальними засобами і до 3 місяців після лікування. Відповідно до шкали МІФ-5, комбінація аутоплазми з збагаченою тромбоцитарними факторами росту з ударно-хвильовою терапією і противозапальними засобами пов'язана з остростроковим поліпшенням ректильної функції, а також симптомів тазової болі з кращими результатами, ніж просто ударно-хвильова терапія і противозапальні засоби через 3 і 6 місяців після лікування. Дякую, колеги, за увагу. До наступного докладу, будь ласка. А тепер у нас наступна доповідь. Ромащенко Оксана Васильівна, доктор меднаук, професор, головний науковий співробітник відділу відновної урології та новітніх технологій Інституту урології імені академіка Вазіанова Академії медичних наук України. З темою доклада «Сексуальне здоров'я жінок в умовах війни». Прошу, будь ласка, Оксана Васильівна. Дорогі колеги, доброго дня. Сьогодні особливий день, у нас конференція, яка заслуговує на особливу, особисто для мене, увагу, тому що саме в цей день, рік тому назад, ми зібрались в студії разом з Юрієм Ігоревичем Зеседою, яку я дякую за запрошення на цю конференцію, і представляли свій матеріал, не усвідомлюючи, що саме через день життя кожного з нас і всіх українців зміниться. Тому що саме 24 лютого 2022 року почалось військове вторгнення Росії в Україну. Почалась війна. Війна – найбільше лихо, яке може завдати страждань людству. Вона руйнує релігію, державу, сім'ю. Так сказав Наполеон, в останні дні свого життя, перебуваючи на острові Святої Елени. Ми в цьому переконуємося зараз, кожен день. Світлана Олексійович влучно зазначила, що у війни не жіноче обличчя, хоча вона сама жіночого роду. Жінки взяли значна частина зброї в руки і пішли до складу Збройних сил України, 17% складають жінки, жінки-волонтерки, жінки-біженки, жінки тилового буття, жінки-жертви. В умовах сьогодення це непроста ситуація, коли жінки переживають важкі емоції, важкі почуття. І я хочу зазначити, що от ми провели дослідження і, оцінюючи соціальні дані, встановили, що 38 тисяч жінок знаходяться в Збройних силах України. Причому з першого дня війни 7 тисяч стали військовослужбовцями. Майже 1000 жінок мають статус учасника бойових дій. І значна частина, 10 тисяч жінок, і значна частина старшого офіцерського складу. Я дуже вдячна Андрію Котлярчуку,
фотокореспонденту, який надав нам можливість представити ці прекрасні, унікальні фото жінок, які задіяні в Збройних силах України, які ви зараз бачите перед собою. Сексуальна функція єдина парна. Значною мірою вона визначає життя кожної пари, жінки та чоловіка. І ми зараз говоримо про те, що війна – це вкрадене життя. До війни було встановлено, що значна частина розлучень спричинена такими проблемами, як порушення репродуктивного здоров'я пари та сексуальних дисгармоній. Але зараз, уже за перші півроку від початку війни, встановлено особливу тенденцію – це рекордна кількість шлюбів. Причому кількість розлучень зменшилась на 22%. Ми можемо сказати переконливо, що єднання пари дозволяє долати будь-які виклики світу. Війна оголила стосунки чоловіка та жінки. І саме в щирих, справжніх стосунках можна мати і силу, і впевненість, і віру. Ми сьогодні говоримо про сексуальне здоров'я жінок в цих непростих умовах, згадуючи про те, що це комплекс соматичних, емоційних, інтелектуальних та соціальних аспектів статевого існування людини, що позитивно збагачують особистість, підвищують комунікабельність та спроможність до любові за умови відсутності не лише сексуальних захворювань, а й сексуальних дисфункцій. Роза Басон в 1999 році запропонувала свою класифікацію щодо жіночих сексуальних дисфункцій, яка поєднує порушення бажання, порушення збудження, порушення в досягненні оргазму і цілий блок сексуального болю. Ця класифікація переоцінювалась, вдосконалилась, і в 2004 році вона була представлена в саме такому вигляді, як ви зараз бачите на екрані. І вона зазначила, ця дослідниця французька, що поєднання соціальних, етнічних, економічних, культурологічних факторів, вони безпосередньо впливають на можливість виникнення будь-яких сексуальних дисфункцій. А зараз ми ще додаємо і війна. Наші дослідження, які були проведені впродовж декількох років, показали, що частота сексуальних дисфункцій у жінок до війни з віком зростала, і вона корелювала з фактором стресу, нестабільності економічної, порушенням будь-яких соматичного і, в першу чергу, гінекологічного стану. Причому ми встановили, що у жінок з сексуальними дисфункціями частота гінекологічної патології значно більше, і в той же час на тлі сексуальних розладів виникає значна низка сексуальних гінекологічних проблем. Ми поставили перед собою завдання дослідити частоту жіночих сексуальних дисфункцій серед жінок репродуктивного віку в умовах війни. Зараз при дослідженні ми проводили обстеження жінок з неокупованих і окупованих територій. Ми обстежили 328 жінок. Вони були репродуктивного віку від 17 до 44 років. І з дотриманням принципу міждисциплінарного підходу, тому що ми оцінювали особливості гінекологічного статусу, психологічного стану, сексологічного стану. Причому ми виділяли групу жінок, це 242 жінки репродуктивного віку з неокупованих територій і 86 пацієнток з окупованих територій. Причому вони звертались до нас в відділ відновної урології та новітніх технологій Державної установи Інститут урології імені академіка Олександра Федоровича Возіанова Національної академії наук. Ми враховували, що це особлива група жінок. І тому анкетування, яке ми проводили методом інтерв'ю, ми проводили делікатно, з повагою до наших пацієнток, з повагою до тої інформації, яку вони надають. І взявши за основу анкети Маккоя, ми їх адаптували до наших умов і до сьогодення.
враховували якісну оцінку, яка включала і оцінку бажання, збудження, досягнення оргазму, сатисфакції, задоволення, якщо взагалі були статеві стосунки у таких пацієнтів. І також кількісну оцінку. Це врахування трьох показників. Частоти статевих контактів в місяць, частота досягнення психоемоційного задоволення і частота досягнення оргазму. Я хочу зазначити зразу, що у жінок, яких ми обстежували з окупованих територій, у них була практично майже у всіх відсутність статевих стосунків. І значна частина жінок з неокупованих також змінили свою сексуальну поведінку. Дуже цікаво, що ектопія ерогенних зон, тобто виключення ерогенних зон, втрата їх чутливості, а ми називаємо це синдромом удави, спостерігалась у 8% жінок з неокупованих територій і у кожної другої пацієнтки з окупованих територій. Але найчастіше серед обстежених ми встановлювали такі порушення, як порушення сексуального бажання. Причому серед жінок з неокупованих територій порушення сексуального бажання спостерігалось у половини навіть більше обстежених пацієнток, причому з втратою сексуального бажання майже у 16% обстежених. А тих жінок, які зазнали емоційних переживань, значних, серйозних, це було встановлено в майже у кожної в 93%. Причому з втратою сексуального бажання у 62% обстежених. У 7% пацієнток спостерігалась сексуальна огида. Це саме у тих, які зазнали сексуального насильства. Ми переконались, що сексуальний біль на тлі психоемоційних розладів – це певний інгібітор любрикації. Тому що посилення ступеню диспареунії, яка за типом хибного кола за таких умов розвивається, воно призводить до зменшення частоти статевих стосунків і посилення з часом і больових відчуттів. Все це за типом хибного кола призводить і до порушення сексуального бажання, до втрати сексуального бажання, для того відчаю, який робить унеможливленим сексуальні стосунки між чоловіком та жінкою. Але ще вони були унеможливлені тому, що значна чоловіків була призвана до війську. Проведені нами дослідження дозволили переконатись, що з неокупованих територій частота сексуальних дисфункцій становила десь 42%, практично однаково у жінок різних вікових груп. А от серед пацієнток з окупованих територій, а це були 86 жінок, достатньо високі цифри. І ми говоримо, що у пацієнток уже пізнього репродуктивного віку 36-49 років частота сексуальних розладів становила майже 94%. А загалом серед пацієнток, які перебували на окупованих територіях, сексуальні розлади досягали 93,1%. І вони корелювали з фактором стресу на тлі військової агресії, руйнації, втраті рідних, насильства, страху та самотності, економічної катастрофи. Ми переконались, що війна – це викрадені можливості пари, викрадені можливості життя. І частота сексуальних дисфункцій корелювала від пережитої військової агресії та окупації, відчаю та пережитого лиха, втрати рідних,
насильства, руйнації, економічної катастрофи спостерігалась у всіх жінок. Війна руйнує світ. І ми переконуємося в істинності тих слів, які я згадувала на початку. Це одне з найбільшого лиха, з яким може зустрічатись людство. Нещадно забирає життя, руйнує сім'ю, породжує самотність, сирітство, удавство, краде дитинство, насаджує хвороби та голод і руйнує особисті стосунки пари. От ще одна фотографія, за яку ми дуже вдячні воєнному фотокореспонденту Андрію Котелярчуку. І Котлярчуку, і ми сподіваємося, що вона має долю оптимізму. Вона дозволяє надіятись, бути переконаним, що перемога буде в нашому житті, і будемо намагатися, і будемо бажати, щоб вона прийшла якомога скоріше. На цьому слайді ви бачите одну із прекрасних робіт Марка Шагала, який сказав, що любов перемагає будь-які виклики світу. Та особливість, неповторність стосунків між чоловіком та жінкою, яка робить пару сильнішою за будь-яких умов, нас в цьому переконує. Я всім бажаю перемоги, я всім бажаю натхнення, і я всім бажаю повернення до щасливого та мирного, процвітаючого для нас життя. Дякую за увагу. Дякую організаторам конференції за можливість представити цей непростий для нас емоційний матеріал. Дякую вам. Дякую, Оксана Васильівна, за дуже змістовну доповідь. Дуже цікаво було послухати. А зараз хочу наголосити, що коли ви будете відповідати на тестування, щоб ви не поспішали, у вас будуть дві спроби, і ви повинні будете набрати 80% вірних відповідей. Будь ласка. А зараз ми послухаємо доповідь Моїсеєнка Валентини Олексіївні, професорки кафедри пропедевтики внутрішньої медицини номер 2 Національного медичного університету імені Богомольця з темою «Шляхи подолання резистентності до антибактеріальних препаратів у жінок дітородного віку». Прошу, Валентина Олексіївна. Шановні учасники сьогоднішньої конференції, дозвольте вам представити доповідь «Шляхи подолання резистентності до антибактеріальних препаратів у жінок дітородного віку». І дозвольте зразу розпочати з клінічного випадку. Молода жінка, 39 років, прийшла до гастроентеролога за порадою лікаря-уролога. У неї в сечі була виявлена надмірна кількість ешеріхій колі – кишечної палички. Жінка астенізована, тривожна, насторожена. Її професія – це IT-офіс. Більшу частину свого дня вона проводить сидячи за комп'ютером. З боку інших органів і систем скарг не виявлено, тобто превалюють типові урологічні скарги з боку сечовиводної системи. Їй був проведені аналізи і з точки зору гастроентеролога, і в посіві кала виявлено різке зниження лакто- і біфідобактерії. І все було б нічого, якби в одному з аналізів бактеріологічного посіву сечі не була виявлена псевдомонас аурогеноза, і чим тільки ця жінка не лікувалася, зверніть увагу на лівий стовпчик і на правий. Понад 10 антибіотиків і до всіх резистентність. Чому це так буває? Коли формуються і закладаються перед основи до резистентності до антибактеріальних препаратів. За поширеністю інфекція сечовідної системи посідає друге місце після гострих респіраторних захворювань серед маленьких дітей, особливо дітей віком до 1 року. Інфекція протікає переважно без будь-яких специфічних симптомів, але, на жаль, має тяжкі наслідки.
Батькам така інфекція відома як цистит, інфекційне ураження сечового міхура, але це помилкове судження, тому що про цистит можна говорити з 10-12-річного віку, тоді як до цього віку, у зв'язку з особливостями дитячого організму, патологічний процес не може бути локалізований лише в певному одному органі, а відбувається ураження всіх нижніх статевих шляхів. Тому правильніше ставити діагноз – інфекція сечовипровідних шляхів. Які бувають маски цієї хвороби, цієї інфекції? Перш за все, абдоміналгія, біль у животі без певної локалізації. Часто пацієнти кажуть, болить живіт. Де? Частіше внизу живота. І цей біль не пов'язаний з прийомом їжі. Диспепсичний синдром. Може бути нудота, блювання. Людина зробила вже не один раз езофагогастродуоденоскопію. Все це не пов'язане з прийомом їжі і видимих ознак запалення при проведенні ЕГДС нема. Можуть бути ознаки гострого респіраторного запалення. Тривалий субфебрилітет зразу насторожує людину, і ми думаємо про ураження нирок. Можуть бути неврозоподібні стани, і я розкажу більш детально, зупинюсь на патогенезі таких станів. Головний біль, загальна слабкість, дратівливість, зниження пам'яті. Вегетативні порушення, асиметрія артеріального тиску, помірна артеріальна гіпертензія, вегетативні кризи. Що може спричинити таке загострення? Порушення дієти. Подразнення через особливості дитячого організму інфекція швидко поширюється. Якщо вчасно не лікувати інфекцію нижніх сечових шляхів, дуже швидко підключається запалення нирок, тобто виникає пієлонефрит. Нирки – це той орган, який може приховано проявляти запалення, але який до кінця ніколи не відновлюється. І якщо пропустити запалення нирки, порушується її функція, а це прямий шлях до виникнення ниркової недостатності і як наслідок до інвалідизації людини. Слід звернути увагу на те, що в мозку є два таких вогнища. А саме в нервовій системі кишківника понад 100 мільйонів клітин, що більше, ніж у спинному мозку. У кишківнику людини міститься більше, ніж 1,5 кілограма бактерій, а в пеєрових бляшках і солітарних лімфоїдних фолікулах кишківнику міститься 80% клітин імунної системи організму людини. Тобто отакі запалення, тривалі запалення інфекцій сечових шляхів слід розглядати крізь призму імунної системи. Які фактори хронізації інфекцій сечових шляхів? Перш за все, це анатомічні особливості жіночої сечовидільної та статевої системи. Це здатність бактерій прикріплятися до епітелію сечовидних шляхів, до утворення біоплівок і процесу адгезії, прилипання бактерій до епітелію. Здатність бактерій локалізуватися у локальних вогнищах імунодефіциту, а також висока пристосувальна здатність мікроорганізмів пристосовуватися до змін навколишнього середовища. За статистикою, частіше інфекція сечовидної системи зустрічається у дівчаток. Шлях поширення інфекції висхідний, і анатомічно у дівчаток більш сприятливі особливості для поширення інфекції сечовидної системи. 80% випадків такої інфекції – це страждають діти до 1 року, які в наступному, уже в підлітковому віці, на жаль, будуть мати інфекцію сечовидної системи. Існують аномалії розвитку сечової системи, висхідний шлях колонізації, а також пацієнти, у яких є дисбіози, закрепи, дисфункції сечового міхура, сприяють повторним інфекціям сечовидних шляхів.
Найбільш очевидні ознаки інфекції сечовидільної системи – це нетримання сечі, біль при сечовипусканні, енурез, мимовільне сечовипускання під час сну, хоча і є проблемою, безпосередньо не пов'язаною з інфекцією сечових шляхів. Але втім 80% дітей, які страждають на енурез, мають інфекцію сечовидних шляхів. Можуть бути набряки під очима, блідість шкірних покривів, набряки нижніх кінцівок. У дітей бувають значно рідше, ніж у дорослих. Які критерії постановки діагнозу і наявності інфекції сечовивідних шляхів? Прошу звернути увагу до наступного. Можна поставити такий діагноз – гострий цистит. Це дизурія, часті хворобливі сечовипускання за відсутності таких проявів протягом останнього місяця. Гострий неускладнений пієлонефрит. Ми бачимо, що додається лихоманка, біль у животі або в попереку за відсутності інших діагнозів та недоліків розвитку. У таких пацієнтів буває лейкоцитурія і кількість колоніутворюючих одиниць понад 10 у четвертому ступені в мілілітрі. Це може бути ускладнені інфекції сечових шляхів, коли є комбінація вище згаданих симптомів за наявності факторів ризику. І також лейкоцитурія. Це може бути безсимптомна бактеріурія. Таких на сьогодні більшість випадків зустрічаємості. Немає клінічних проявів ніяких. Просто жінка приносить вам аналіз, де написано лейкоцитурія або бактеріурія, а клінічних симптомів нема. Тоді треба аналіз повторити двічі, перевірити наявність бактеріурії у двох культурах, взятих з інтервалом у 24 години. Можуть бути рецидивні інфекції сечової системи. Як мінімум має бути 3 епізоди неускладнених інфекцій сечовивідних шляхів, які підтверджені посівами протягом останніх 12 місяців. Тобто у вас є один рік. Якщо за цей рік 3 епізоди неускладних інфекцій сечовидної системи, слід подумати про хронізацію інфекції. Може бути послаблення місцевого імунітету, і у таких пацієнтів частіше виникають ось такі епізоди прогресування інфекцій сечовидних шляхів. Особливо це стосується таких нозологій, як хронічний вульвіт, вагініт, цервіцит, які викликають хронічні запальні захворювання статевих органів насамперед, порушення психоемоційного стану жінок. Можуть бути спайкові процеси органів малого тазу з розвитком хронічного больового синдрому, порушення функції маткових труб, порушення регуляції оваріально-менструального циклу, тобто ці наслідки призводять до порушення репродуктивного здоров'я, що знижує фертильність жінки і значно погіршує її якість життя. Як діагностувати наявність інфекції сечовивідної системи? Перш за все, треба слід здати загальний аналіз сечі. І тут я прошу вас бути дуже уважними. Чому? В останні 20 років спостерігається тенденція до ослаблення місцевого імунітету слизових оболонок. І в аналізах сечі можуть не виявлятися запальні процеси сечової системи. Тому для достовірного підтвердження чи виключення діагнозу обов'язково потрібно зробити посів сечі на живильне середовище. І результат цього аналізу слід очікувати 6-7 днів. Проте краще витратити цей час, але визначити, чи є запалення сечових шляхів і наскільки сильно воно виражено. І вже з посіву можна визначити, чи залучені нирки до процесу, чи ні. Якщо при посіві виявлено сечову інфекцію, обов'язково потрібно зробити ультразвукове дослідження нирок, розширення чашколоханочної системи нирок хоча б однієї
це є пряма ознака пієлонефриту, тобто інфекційно-запального ураження нирок, яке необхідно лікувати. Мікробіологічне, вірусологічне дослідження, ультразвукове дослідження та гуморальний імунітет теж слід перевірити. Може бути асоціація мікроорганізмів, тобто мікст-інфекція, а саме хламідії, мікоплазми, уреоплазми, трихомонади. Може спостерігатися їх комбінація. Може бути грибкова флора, кандидозна флора, а також наявність вірусної інфекції, особливо герпесної інфекції типу 2, підвищує ризик передачі ВІЧ-інфекції. Фон для інфікування та персистенції. Перш за все, це послаблення імунітету, тобто зниження бар'єрних функцій організму, макрофагального фагоцитозу, трансферинового захисту лізоцимпептидної системи, тромбоцитів та імунних механізмів, серед яких Т-лімфоцити, імуноглобуліни, система компліменту. Часто персистування хронічної інфекції пов'язане з відсутністю адекватної можливості макрофагів, що фагоцитують. Значно подовжується період презентації чужорідних антигенів Т-лімфоцитами і подальше виробництво антитіл. Тобто ваш захист знижується. А якщо ще є вогнище інфекції в жовчному міхурі, пам'ятаєте, пацієнтка звернулася до гастроентеролога, у печінці чи хронічний тонзиліт – все це ознаки формування вторинного імунодефіциту. Тому як для профілактики виникнення захворювань, так і в комплексній терапії цих захворювань слід призначати імунокоригуючу терапію. Імунний гомеостаз кишечника дуже чутливий до змін балансу між прозапальними агентами, такими як TH17 і регуляторними Т-клітинами, котрі контролюються коменсальними мікроорганізмами. Сигнали кишкової мікробіоти налаштовують імунні клітини на про та протизапальні реакції і впливають на схильність до захворювань. Як зазначається в сучасних наукових роботах, ендотоксини і мікробні метаболіти можуть впливати на легені через кров, а запалення в легенях може впливати на мікробіоту кишечника. Перебіг респіраторних інфекцій також пов'язаний зі складом мікробіоти кишечника. І те, що ми недавно перенесли COVID, більшість з нас і двічі перехворіло. Все це прояви пошкоджень кишківника. Підвищується рівень прозапального цитокіну, інтерлейкіну 18, що викликає запалення, його рівень вищий у таких пацієнтів. А також підвищується рівень імуноглобуліна А. А його підвищення – це ознака погіршення перебігу захворювання і зростання тяжкості перебігу. Існують кореляції між введенням пробіотичних штамів, що доказано експериментально, і ростом мононуклеарних лейкоцитів. Введення пробіотичних штамів біфідом бактерій здоровим людям-добровольцям похилого віку призвело до збільшення кількості мононуклеарних лейкоцитів та протипухлинної активності клітин-кілерів. Експериментально доказано, що у інфікованих грипом мишей зростає кількість ентеробактерія СА на тлі зниження лактобацил і лактококів. І от таким пацієнтам показано призначення пробіотиків. Це живі культури мікроорганізмів, які часто призначають у вигляді біологічно активних добавок і лікарських препаратів. Можуть бути і в збагачених продуктах, наприклад, кисломолочних. Деякі пробіотики здатні конкурувати з нашою власною мікрофлорою, пригнічуючи її зростання і розмноження. Їх ферменти можуть втручатися в нормальне травлення в кишечнику і перетворювати навіть деякі ліки в токсичні речовини. Пробіотики опосередковано впливають на імунну регуляцію, зокрема через контроль балансу прозапальних і протизапальних цитокінів. До відновлення кишечної мікробіоти, що підвищує опір вірусам або патогенним атакам на рівні слизових оболонок дихальних шляхів. Вплив на підтримку цілісності з'єднань між ентероцитами, що знижує здатність вірусу
часу до проникнення, зменшуючи ризик розвитку інфекційних захворювань. І частіше всього призначається сахароміцети булардії. Це унікальні, непатогенні, нетоксичні живі дріжджі, які забезпечують природну стійкість до антибіотиків, підсилюють імунітет, швидко знімають прояви антибіотико-асоційованої діареї, відновлюють мікрофлору кишечника, знижують кількість токсинів, не дають приєднатися до миготливого епітелію кишечника. Пам'ятаєте, я говорила про таку здатність бактерій приліплюватися, міцно прикріплюватися до ендотелію кишечника. І все це сприяє виведенню патогенних бактерій. Висока концентрація манози, вона теж сприяє липкості, прилипанню бактерій до ендотелію. Сахароміцети булардії, вони стимулюють дисахаридазу, розщеплення вуглеводів, тим самим сприяють природній абсорбції в кишечнику. Крім пробіотиків, на сьогодні розглядається такий клас, який називається пребіотики. Це речовини, які ми самі не переварюємо. Це неживі мікроорганізми. В них немає побічних ефектів, типових для пробіотиків. Вони не конкурують з нашою мікрофлорою, а навпаки допомагають їй, стимулюють ріст, активність корисних мікроорганізмів, а це благотворно позначається на нашому здоров'ї. Вони можуть сприяти зниженню холестерину в крові, а також зменшувати ризик розвитку серцево-судинних захворювань і багатьох видів онкологічних процесів. Кожен пробіотик діє вибірково, допомагаючи бактеріям одного виду або кільком видам, але не всім відразу. Перш за все, що ми пишемо в листку призначень нашим пацієнтам? Дієтичне харчування. І пацієнт завжди питає, а що це таке? Що можна мені вживати? При інфекції сечових шляхів не можна кислого, солоного, смаженого, гострого. Необхідно пити багато води, бажано слаболужної. Важливо один місяць пити трав'яні відвари, кукурудзяні, спориш, безсмертник. Саме їх жовчогінні властивості допомагають детоксикації. Важливо пам'ятати, що березові бруньки токсичні, особливо для маленьких дітей, і не перевищувати їх дозу. Зверніть увагу на дуже гарну прозірку. Тут дуже багаті пребіотиками такі продукти – цибуля, часник, корінь цикорію, аспарагус, артишоки, банани, висівки, бобові, ягоди мають бути на вашому столі. Не слід забувати і про імунорегулюючий вплив магнію та низки мікроелементів – заліза, цинку, селену та міді. Для профілактики інфекції сечових шляхів у малесеньких діток має бути правильний догляд за зовнішніми статевими органами. Дуже важливою є підтримка імунітету. І важливо пам'ятати, що у грудному віці найважливіше джерело антитіл – це грудне вигодовування, щоб у підлітковому віці уникнути інфекцій сечовидних шляхів. На даний час широко застосовуються імуномодулятори різних видів, що впливають на окремі ланки імунітету. До них відносяться бактеріальні препарати, препарати тимусу, кісткового мозку, синтезовані аналоги природних імуномодуляторів та біологічно активних субстанцій, серед яких рекомбінантні інтерферони, індуктори тощо. Найбільш приятні та адекватні для організму людини природні так звані ендогенні імуномодулятори. Ось мені така зустрілася стаття в одному з американських журналів, де було вказано, що пацієнти з інфекцією сечовидних шляхів для підвищення ефективності лікування в якості додаткової терапії було обстежено ось 30 молодих людей. Вони приймали такий спеціально дегідролізований білок трансфер-фактор класік від 15 до 30 днів. Висновки, що завдяки реалізації імунозамінних та імуномодулюючих ефектів пробіотики здатні компенсувати деякі імунодефіцити, здійснювати протиінфекційну,
протизапальну, антиалергічну та протипухлинну дію, а також виступати як ад'юванти при вакцинації, та адаптогенні мають властивості при впливі на організм екстремальних і несприятливих факторів. Тому ці біологічні агенти можуть бути з успіхом застосовані для лікування ряду імунодефіцитних захворювань, інфекційних хвороб, інфекцій сечовидних шляхів, особливо викликаних опортуністичними мікроорганізмами, деякими алергічними, аутоімунними та імунозапальними компонентами. А також це дозволить уникнути післядії ліків, які застосовуються при ряду онкологічних хвороб. Дозвольте подякувати вам за увагу. Будьте здорові, і коли в нас немає інфекції, немає запалення в організмі, то всі покоління нашої родини задоволені і щасливі. Дякую за увагу. Дякую, Валентина Олексійовна, за дуже змістовну доповідь. Дуже гарно, дуже було змістовно і цікаво. І зараз у нас наступна доповідь. Пухил Сергій Іванович, доктор меднаук, старший научний співробітник, завідуючий лабораторією нових та маловивчених інфекційних захворювань, Інституту мікробіології та імунології імені Мечникова, Національної академії медичних наук України, Харків. З темою докладу – етіологія, клініка та лікування найбільш поширених протозойних кишкових хвороб людини. Прошу, Сергій Іванович. Шановний Юрію Ігоровичу та колеги, дякуємо за можливість бути спікером на науково-практичному семінарі і донести інформацію щодо проблеми, яка певним чином впливає на репродуктивну функцію людини. Тема семінару – етіологія, клініка та лікування найбільш поширених протозойних кишкових хвороб людини. На цьому семінарі будуть вживатися такі терміни і поняття. Паразитарна кишкова інвазія – факт проникнення паразитів в організм хазяїна, тобто зараження людини, коли взаємодія збудника і організму не обов'язково супроводжується виникненням симптомів хвороби. Протозойні кишкові паразити – найпростіші, які на усіх стадіях свого життєвого циклу існують, у вигляді однієї клітини і переважно паразитують у шлунково-кишковому тракті. Протозойні кишкові хвороби – порушення нормальної життєдіяльності організму, наслідок дії на нього протозойних кишкових паразитів, що найчастіше проявляється симптомами враження шлунково-кишкового тракту. Асимптоматичні особи – практично здорові люди – без симптомів захворювання шлункового кишкового тракту. Симптоматичні особи – люди із симптомами захворювань шлункового кишкового тракту. За даними ВОЗ і ЮНІСЕФ, серед інфекційних захворювань людини кишкові інфекційні хвороби посідають друге рейтингове місце після гострих респіраторних інфекцій, включно із COVID-19. У світі щороку реєструється близько 6,5 мільярдів випадків кишкових інфекцій, що спричинюють близько 1,8 мільйона передчасних смертей та 96,8 мільйонів потенційних років життя, втрачених через передчасну смерть і непрацездатність. Показник Дейлі. Збудниками кишкових інфекційних хвороб, як відомо, можуть бути віруси, бактерії, гриби, кишкові найпростіші та гельмінти. У світі паразитарні кишкові інвазії вражають близько 3,5 мільярдів людей. Щорічно реєструється близько 450 мільйонів випадків захворювань і понад 200 тисяч спричинених ними смертей. Більше половини серед дітей. Показник Дейлі для цієї групи захворювань складає 39,1 мільйонів втрачених років життя. Серед випадків паразитарних кишкових інвазій співвідношення протозоогозів і гельмінтозів наближено становить 10 до 1. Збудники протозойних кишкових хвороб людини відносяться до 6 груп найпростіших. Перша група – це гетероконти, синонім страменофіли,
дуже незвичні, найпростіші, для яких відкрито нове царство живої природи – хромісти. Єдиний представник цього царства – бластоцисти спецієс, раніше відомий під назвою як бластоцисти гумніс, викликає захворювання в людини. Бластоцисти представляють собою сферичні або овальної форми вакуолярні клітини з розміром від 5 до 45 мікрометрів, найчастіше 8-10 мікрометрів, хворобу, яку вони спричинюють, називають бластоцистоз. В групу жгутикових синонім флагеляти входить два збудника протозойних кишкових хвороб людини – Діентамеба фрагіліс і Giardia lamblia. Синонімом назви Giardia lamblia є Giardia intestinalis або Giardia duodenalis. Трофозоїди Giardia lamblia – це клітини грушеподібної або каплеподібної форми, розміром від 10 до 20 мікрометрів, найчастіше 12-15 мікрометрів. А цисти лямблії – це округлі еліпсоподібної форми клітини з розміром від 8 до 19 мікрометрів, в середньому 11-12 мікрометрів, хворобу, яку вони спричинюють, називається лямбліоз. Представником жгутикових являється Діентамеба фрагіліс, трофозоїди якої мають форму округлих або неправильно округлих клітин із розміром від 5 до 15 мікрометрів, в середньому від 9 до 12 мікрометрів, хворобу, яку вони спричинюють, має назву діентамебіаз. Група коксидій представлена трьома збудниками протозойних кишкових хвороб людини. Це криптоспорідія, спецієс плюре, два вида цього роду, криптоспорідіум парум і криптоспорідіум гумніс, є основними збудниками захворювань людини. До цієї групи також належить цистоізоспора белі, яка раніше була відома під назвою ізоспора белі, та циклоспора каєтанензіс. Криптоспорідії мають форму сферичних, переважно правильної округлої форми ооцист, тобто клітин із розміром від 4 до 6 мікрометрів, в середньому 5 мікрометрів, хворобу, яку вони спричинюють, отримала назву криптоспоридіаз. Група амеб представлена добре відомим збудником ентамеба гістолітіка, яка спричинює амебіаз і яка мікроскопічно дуже похожа на деякі інші види ентамеб, ентамеба діспар, ентамеба мушковські та інші види. Тому при мікроскопічному виявленні мікроорганізмів, які подібні на ентамеба гістолітика, запис здійснюється за формулою ентамеба гістолітика дроб ентамеба діспар комплекс. Трофозоїди ентамеба гістолітика – це клітини неправильної форми із псевдоподіями розміром від 10 до 60 мікрометрів, в середньому від 15 до 20 мікрометрів. Цисти цих найпростіших мають сферичну форму з розміром від 10 до 20 мікрометрів, в середньому 12-15 мікрометрів, як вже називалось, спричинює хворобу, що отримала назву амебіаз. Групу війчатих найпростіших, синонім їх ціліати, представляє один збудник протозойних кишкових хвороб людини – це балантідіум колі. Трофозоїди його мають форму еліпсовидних клітин з розміром від 50 до 80 мікрометрів, а цисти – округлої форми клітини з розміром меншим – 45-60 мікрометрів, спричинює хворобу, яка отримала назву балантидіаз. Ну і шосту групу представляють гриби групи мікроспорідія. Збудниками кишкового мікроспорідіозу переважно є види ентероцитозоон бінеузі і енцефалітозоон інтестіналіс. Раніше вважались вони найпростішими, тому до теперішнього часу діагностику кишкових мікроспорідіозів традиційно здійснюють у сфері паразитологічних досліджень. Мікроспоридії – це облігатні внутріклітинні паразити. Їх спори невеликого розміру від 1 до 4 мікрометрів, в середньому 1,5-2 мікрометри.
Хвороба називається мікроспоридіаз або кишковий мікроспоридіоз. Регіони світу істотно різняться як за рівнем захворюваності населення на протозойні кишкові хвороби, так і за спектром їх основних збудників. У країнах, що розвиваються з тропічним і субтропічним кліматом, частота протозойних інвазій людини у 4-10 разів перевищує відповідні показники інвазованості населення економічно розвинутих країн з помірним та субполярним кліматом. У країнах, що розвиваються, переважно діагностуються кишкові інвазії, спричинені ентамебагістолітіка, лямбліями, криптоспорідіями та досить часто виявляються інвазії, спричинені цистою заспора белі, циклоспора каєтанензіс, бластоцистами, діентамебами та іншими. У економічно розвинутих країнах світу, у тому числі в країнах Євросоюзу і в Україні, домінуючими збудниками протозойних кишкових хвороб є чотири найпростіші – бластоцисти, діентамеби, лямблії і криптоспоридії, а протозойні інвазії іншої етіології – виявляється відносно рідко в формі поодиноких випадків. В таблиці 1 представлено поширеність основних протозойних кишкових інвазій серед населення країн Європи і України. Перша менша цифра відображає показник інвазованості серед асимптоматичних осіб, а друга більша показує рівень інвазованості цими паразитами симптоматичних осіб. Як видно з даних цієї таблиці, показники частоти протозойних кишкових інвазій серед асимптоматичних і симптоматичних осіб в Україні є близькими до аналогічних показників, які притаманні економічно розвинутим країнам Європи. Протозойні інвазії у симптоматичних осіб виявляються у 2,2-4 рази частіше, ніж у асимптоматичних осіб. У дітей частота інвазій, спричинених діентамебами, лямблями і криптоспоридіями, у близько 2-4 рази є вищою за частоту цих інвазій серед дорослого населення. Навпроти, інвазії, спричинені бластоцистами, є більш поширені серед дорослих, особливо у людей похилого віку. Рейтингова клінічна значимість за поширеністю збудників протозойних кишкових хвороб в Україні відображає таку закономірність. Перше місце посідають бластоцисти, друге місце – діентамеби, а лямблії і криптоспоридії поділяють між собою третє місце. У 12% контамінованих найпростішими зразках фекалій українців встановлено одночасну присутність декількох, 2 і 3 їх видів. Поєднання при цьому протозойних на простіших бува різноманітним. Зустрічається поєднання бластоцист з діентамебами, бластоцист з лямбліями, діентамеб з лямбліями, лямблії з криптоспоридіями та інше. Для протозойних кишкових хвороб притаманна сезонність. В Україні вищий рівень захворюваності припадає на період з кінця весни до початку осені. Основним механізмом передачі людини збудників бластоцистозу, діентамебіазу, лямбліозу і криптоспоридіозу є фекально-оральний. Усі ці протозойні кишкові хвороби є антропонозами, джерелом інфекції, при яких можуть бути інвазовані люди та різні види тварин, домашні, сільськогосподарські чи дикі. Шляхи передавання бластоцист, діентамеб, лямблі і криптоспоридій бувають водні, харчові, контактно-побутові, у тому числі нетрадиційні сексуальні. Життєвий цикл усіх цих найпростіших характеризується утворенням інвазивних високорезистентних форм цист і прецист у бластоцист діентамебі лямблі та ооцист у криптоспоридії. Всесвітня організація охорони здоров'я включила бластоцистоз, діентамебіаз, лямбліоз і криптоспоридіоз до групи основних хвороб, що передаються через воду і їжу. В усьому світі лямблії і криптоспоридії часто спричинюють масштабні спалахи захворювань, при яких джерелом передачі збудника найчастіше слугує вода – питна вода басейнів, аквапарків, фонтанів, а дещо рідше – продукти харчування – м'ясні, молочні, овочеві, фруктові. Тому при спалахах кишкових
інфекцій. Цільові дослідження для виявлення збудників ламбліозу і криптоспорідіозу є обов'язковими. У переважній більшості країн світу випадки криптоспорідіозу і ламбліозу підлягають обов'язковій реєстрації, звітності та охопленню епідеміологічним наглядом. В Україні це положення регламентується наказом Міністерства охорони здоров'я України від 30.07.2020 року за номером 1726. Обов'язкова реєстрація випадків інших протозойних кишкових хвороб не введена. Вважається, що всі люди з прийнятними до інвазій бластоцистами, діентамебами, геардіями і криптоспоридіями. До груп високого ризику зараження цими протозойними паразитами і розвитку протозойних кишкових хвороб відносять дітей від 1 року до 9 років і літніх дорослих 60-річного віку та більшого віку. До групи ризику відносять осіб з імунокомпрометованим станом, інфікованих ВІЛ, хворих на СНІД, реципієнтів трансплантованих органів, отримуючи імуносупресивної терапії тощо. Групу ризику складають і люди із хронічними хворобами органів травлення, синдромом подразненого кишечника, хронічними дуоденітами і колітами, дисбактеріозом та інші. Групу ризику так складають особи, що перебували у регіонах із високим рівнем ендемічної захворюваності на протозойні кишкові хвороби. Перебували, тобто, в країнах Африки, Латинської Америки, Південної і Східної Азії, Близького і Далекого Сходу. Групу ризику також складають люди, які інтенсивно контактують і обслуговують тварин. До груп високого ризику відносять військовослужбовців, якщо виконання їх службових обов'язків пов'язане із перебуванням 5 і більше днів у польових умовах. Переважна більшість, 60-70% випадків кишкових інвазій, спричинених бластоцистами, діентамебами, лямбліями і криптоспорідіями, є безсимптомними або легкими із самовільним одужанням упродовж 10-30 днів, проте близько 25-30% постраждалих мають більш виражені прояви протозойних кишкових хвороб і змушені звертатись за медичною допомогою, а 3-8% із них потребують госпіталізації. За різними оцінками, літальність від цих протозойних кишкових хвороб не перевищує 2-5 випадки на тисячу хворих. На теперішній час бластоцисти, діентамеби, лямблії і криптоспорідії включено до групи знехтуваних кишкових найпростіших, справжня глобальна поширеність яких і соціально-медичний тягар спричинених ними хвороб залишаються нез'ясованими в силу неналагодженості адекватної діагностики. Клінічні прояви маніфестних форм бластоцистозу, діентамебіазу, лямбліозу і криптоспоридіозу не специфічні. Основні симптоми і стани при протозойних кишкових хворобах включають діарею або нестійкість випорожнень, біль у животі, метеоризм, нудоту, анорексію, ознаки мальабсорбції, тобто неконтрольована втрата ваги, стеатарея, яка частіше спостерігається при лямбліозі. Нерідким симптомом є висипання на шкірі, свербіж шкіри, особливо переанальної зони, вторинна еозинофілія. Коротко, бластоцистоз і діентамебіаз – це протозойний коліт, а лямбліоз і криптоспоридіоз – протозойний ентеріт. Протозойні інвазії впливають і на репродуктивну систему людини. Метаболіти паразитів мають загальну токсичну дію, що посередковано впливає на гормональну функцію і може слугувати тригером безпліддя. Ці паразити порушують обмінні процеси білків, жирів, вуглеводів, вітамінів та мікроелементів, що призводить до виснаження вагітних, розвитку анемії та затримки росту плоду. Паразити стимулюють розвиток алергічних реакцій та виявляють імунодепресивну дію,
що загострює перебіг багатьох коморбідних розладів репродуктивної системи у людей. Ці паразити також зумовлюють нервово-рефлекторний вплив, що призводить до тяжких вегетативних порушень та психоемоціональних станів у осіб з протозойними кишковими хворобами. Встановлення діагнозу протозойної кишкової хвороби, тобто бластоцистозу діендомебіазу, лямбліозу і криптоспорідіозу, здійснюється з урахуванням епідеміологічних, клінічних та лабораторних критеріїв. Епідеміологічні критерії відображають встановлений епідеміологічний зв'язок особи з лабораторно підтвердженим випадком хвороби, у тому числі хоча б одного випадку у ланцюгу передачі при спалаху протозойної кишкової хвороби. Клінічні критерії відображають наявність у особи принаймні одного із декількох найбільш характерних для протозойних кишкових хвороб симптомів – діареї та або болі у животі, метеоризм, ознак мальабсорбції тощо. Лабораторними критеріями для встановлення діагнозу бластоцистозу, діендомебіазу, лямбліозу і криптоспорідіозу є принаймні один із таких трьох. Це виявлення клітин збудника, трофозоїдів, цист або ооцист у клінічному матеріалі, яким може слугувати фекалій, вміст чи біоптат кишечнику або інше. Виявлення антигенів збудника у клінічному матеріалі або виявлення нуклеїнових кислот збудника у клінічному матеріалі. Наявність у сировинці крові як асимптоматичних, так і симптоматичних осіб антитіл, насамперед представлених імуноглобулінами G або сумарними імуноглобулінами, проти антигенів бластоцист, діентамеб, лямблі і криптоспоридій не є лабораторним критерієм для встановлення діагнозу бластоцистозу, діентамебіазу, лямбліозу чи криптоспоризіозу. Позитивні результати якісного або кількісного, тобто у діагностично значимому титрі, виявлення сироваткових імуноглобулінів A та або імуноглобулінів M проти антигенів лямблій та або криптоспоридій є відносно достатнім лабораторним критерієм для встановлення діагнозу лямбліозу та або криптоспоридіозу при водних і харчових спалахах цих протозойних кишкових хвороб у осіб, які потенційно зазнали впливу забрудненої води чи їжі, чи епідеміологічно пов'язані із підтвердженими випадками лямбліозу та або криптоспоридіозу. Визначення у сировинці крові людей сумарних імуноглобулінів та імуноглобулінів G проти антигенів бластоцист, діентамеб, лямблі і криптоспоридій проводиться при сероепідеміологічних дослідженнях для встановлення більш реалістичного рівня захворюваності на ці протозойні кишкові хвороби серед певних популяцій людей на конкретних територіях, а також для оцінки ефективності проведених запобіжних заходів. На рисунку 3 представлена загальна схема динаміки утворення специфічних антитіл імуноглобулінів, представлених різними класами, при перебігу протозойних кишкових інвазій у людей. Як видно із графіків, наявність у сировинці крові людини специфічних імуноглобулінів G є маркером лише раніше перенесеної протозойної кишкової хвороби. В таблиці 2 представлено методи лабораторної діагностики протозойних кишкових хвороб, які розділено на 3 групи в залежності від призначення цих методів. Мікроскопічні культуральні методи, призначені для виявлення у клінічному матеріалі клітин збудників протозойних кишкових хвороб. Імунологічні методи, серед яких найбільш вживаними є імунохроматографічний швидкий тест, імуноферментний аналіз та імунофлюоресцентний аналіз, призначені для виявлення в клінічному матеріалі антигенів збудника. Молекулярно-генетичні методи, серед яких найбільш поширеним є полімеразна ланцюгова реакція, а відносно рідше застосовується гібридизація нуклеїнових кислот, призначені для виявлення нуклеїнових кислот збудника у клінічному матеріалі.
За результатами проведених досліджень виписуються результати протозоологічного дослідження клінічного матеріалу. Основні міжнародні правила виписки таких результатів полягають в наступному. Перше. Не допускається запис скорочень і абревіатур термінів. Друге. Вказується тип дослідженого матеріалу і використаний метод його дослідження. Приклади представлені на слайді. При негативному результаті досліджень його запис повинен відображатись за формулою, яка вказує, що клітини кишкових паразитів, їх антигени чи нуклеїнові кислоти не виявлено. Не допускаються категоричні записи на кшталт. Протозойні кишкові паразити відсутні або кишкових протозойних паразитів нема. Запис позитивних результатів дослідження повинен включати виявлений лабораторний критерій із повним найменуванням без скорочень виявленого протозойного кишкового паразита, а за результатами мікроскопічного дослідження і стадією його життєвого циклу. Наприклад, при дослідженні консервованих фекалій методом твердофазного імуноферментного аналізу виявлено антигени Giardia lamblia. При використанні комерційних наборів реагентів для виявлення антигенів імунологічними методами або нуклеїнових кислот молекулярно-генетичними методами протозойних кишкових паразитів, назви останніх слід записувати згідно їх назв, вказаних у інструкціях виробника. Запис позитивних результатів виявлення бластоцист та інших діагностично важливих компонентів фекалій, еритроцитів, лейкоцитів, макрофагів, кристалів Шарко-Лейдена, дріжджеподобних грибів, псевдоміцелія, псевдогів тощо, повинен відображати їх наближену кількість. Наприклад, при дослідженні консервованих фекалій методом світлової мікроскопії виявлено багато вакуолярних форм бластоцист, мало лейкоцитів і помірно кристалів Шарко-Лейдена. Кількість виявлених інших збудників протозойних кишкових хвороб не вказується. При проведенні мікроскопічного та інших видів дослідження не визначається. Критерії понять рідко, мало, помірно, багато згідно критеріїв Інституту клінічних і лабораторних стандартів США. Умовами, при яких визначаються ці критерії, є наступні. Вони визначаються при сумарному збільшенні мікроскопу в 1000 разів – це масляна імерсія, із підрахунком середнього показника за переглядом 10 полів зору. Критерій рідко означає поодинокі клітини паразитів у 10 полях зору. Критерій мало означає 2 або менше клітин паразитів у полі зору. Критерій помірно означає від 3 до 9 клітин паразитів у полі зору. І критерій багато означає 10 та більше клітин паразитів у полі зору. При дослідженні консервованих фекалій слід враховувати ступінь їх розведення консервантом, тобто перемножити на коефіцієнт розведення. Лікування хворих на протозойні кишкові хвороби. Лікування хворих на бластоцистоз, діентамебіаз, лямбліоз і криптоспоридіоз є комплексним, тобто включає патогенетичну і етіотропну терапію, які можуть бути доповнені засобами симптоматичної дії. Асимптоматичним особам із протозойними кишковими інвазіями етіотропну терапію проводять лише за умови їх належності до працівників окремих професій, виробництва організацій, діяльність яких пов'язана з обслуговуванням населення і може призвести до поширення протозойних кишкових хвороб. Таких працівників дитячих садків, шкіл, будинків престарілих, харчових виробництв та інших. Симптоматичним особам етіотропна терапія проводиться лише у випадках лабораторно підтвердженого діагнозу протозойної кишкової хвороби. Вибір засобу для етіотропної терапії протозойних кишкових хвороб залежить від діагностованої нозоформи, тобто від діагнозу бластоцистоз, діентамебіаз, лямбліоз чи криптоспоридіоз.
У ряді економічно розвинутих країн світу вибір засобу для етіотропної терапії протозойних кишкових хвороб ґрунтується на даних результатів визначення інвітро чутливості регіональних клінічних штамів збудників протозойних кишкових хвороб до протипаразитарних препаратів. В таблиці 4 представлені основні засоби для етіотропної терапії протозойних кишкових хвороб. Для етіотропної терапії бластоцистозу найчастіше застосовується метронідазол, котримоксазол, нітазоксамід. Для терапії дієнтамебіазу – йодохінол. Цей препарат на теперішній час в Україні не зареєстровано. Крім того, для лікування дієнтамебіазу застосовується парамоміцин і метронідазол. Для етіотропної терапії ламбліозу найчастіше застосовується метронідазол, тінідазол, альбендазол, парамоміцин, нітазоксанід. Для лікування криптоспорадіозу дозволено застосовувати лише один препарат нітазоксанід. У довідкових ресурсах, представлені цій таблиці, вказано дози препаратів і тривалість курсів терапії, а також особливості лікування певних категорій людей – дітей, вагітних, інфікованих ВІЛ та інших контингентів. Слід враховувати, що близько 20% клінічних штамів бластоцист, 10% штамів дієнтамебі, 15% штамів лямблі є резистентними до метронідазолу. Контроль ефективності етіотропної терапії протозойних кишкових хвороб. Ефективність етіотропної терапії бластоцистозу, дієнтамебіазу, лямбліозу та криптоспорадіозу оцінюється за критеріями клінічної ефективності та паразитологічної ефективності. Клінічна ефективність – це повне зникнення або істотний регрес симптомів хвороби на кінцевий термін завершення лікування. Як правило, спостерігається клінічна ефективність ще у період проведення етіотропної терапії. При відсутності клінічного ефекту від застосованої етіотропної терапії протозойних кишкових хвороб увагу приділяють діагностиці коморбідних захворювань і виявленню відсрочених ускладнень протозойної кишкової хвороби. Паразитологічна ефективність – це повна ерадикація збудника протозойної кишкової хвороби, яку оцінюють через 2 тижні після завершення етіотропної терапії. Методи визначення паразитологічної ефективності – це мікроскопічне дослідження 2 зразків фекалій, відібраних через добу, або імунологічне дослідження методом імуноферментного аналізу чи прямої реакції імунної флюоресценції для виявлення антигенів збудника у 1 зразку фекалій, або молекулярно-генетичне дослідження за допомогою полімеразної ланцюгової реакції для виявлення нуклеїнових кислот збудника у 1 зразку фекалій. При відсутності ефекту ерадикації збудника протозойних кишкових хвороб проводиться додатковий курс етіотропної терапії із використанням іншого протимікробного засобу або комбінації із 2-3 засобів. На слайді представлено перелік електронних посилань з вільним доступом та можливістю комп'ютерного автоматичного перекладу на українську мову. В електронних ресурсах представлена інформація про прояви протозойних кишкових хвороб, їх збудників, методів діагностики та терапії. Дякую за увагу. Харків живе і бореться. Разом переможемо. Все буде Україна. Дуже дякую, Сергій Іванович, за дуже гарну доповідь. А зараз будемо слухати Скляр Надію Іванну, кандидата меднаук, старшого научного співробітника, заступника директора наукової роботи Інституту мікробіології та імунології імені Мечнікова Національної академії медичних наук України, Харків, з темою доклада «Мікробіологічне дослідження жіночої репродуктивної системи». Прошу, Надія Іванівна. Доброго дня, шановні колеги. Харків вітає вас
Вельмишановний Юрій Ігоровичу, і всіх учасників науково-практичної конференції, усіх, хто дбає про чоловіче та жіноче здоров'я. Тема нашої розмови більше буде стосуватися спеціалістів з бактеріології, але і клініцистам теж має бути корисним інформація щодо мікробіологічного дослідження жіночої репродуктивної системи. Вся мікрофлора, яка існує в нашому організмі, поділяється на три великі групи. Це індигенна, головна, облігатна, власна, корисна. Вона становить 95-99% від всієї флори. Друга група – це опортуністична, факультативна флора. Третя група – транзиторна флора. Може спричиняти захворювання, якщо страждає корисна флора. Зміни якісного чи кількісного складу мікрофлори з наступним розвитком метаболічних і імунологічних змін та можливим розвитком клінічних проявів призводять до дисбіозу. Нормофлора жіночих статевих органів у жінок репродуктивного віку складається на 95% з лактобактерій. Раніше вони називались палички Дендерлейна. Найчастіше вегетують Lactobacillus crispatus, Lactobacillus gazeri, Lactobacillus jensini і Lactobacillus rhamnosus. Їх кількість перевищує десяткові логарифм 9 колоніоутворюючих одиниць на грам матеріалу. Вони і становлять індигенну флору. Опортуністична факультативна флора представлена біфідобактеріями, пептострептококами, бактероїдами, стафілококами, стрептококами, грибами роду кандіда, мікоплазмами та анаеробними бактеріями, гарнерели, представники роду мобілункус та інші. Бактеріальний вагіноз – це полімікробний синдром, який характеризується високою концентрацією облігатних та факультативно-анаеробних умовно-патогенних мікроорганізмів, тобто мікроорганізмів, які належать до другої, третьої групи, на фоні зниження або відсутності лактобактерій, які входять в першу групу. І все це призводить до зміщення вагінального pH у ложний бік. Бактеріальний вагіноз за міжнародною класифікацією хвороб виділено в окрему зоологічну форму. Найбільш відомим різновидом бактеріального вагінозу, мабуть, є гарднерельоз. Він не відноситься до венеричних захворювань, зараження статевим шляхом не доведено. Етіологічна причина – гарднерела вагіналіс. Вона вегетує і в нормі, у невеликій кількості, у здорової жінки. Вона представляє собою грамнегативну, варіабельну, факультативну анаеробну бактерію, володіє високою здатністю до адгезії на епітеліальних клітинах, утворює біоплівку і продукує цілий ряд факторів вірулентності і патогенності – цитолізін, муцин, сіалідаза. Також має окремий шифр за міжнародною класифікацією хвороб. Інші найбільш значимі умовно-патогенні мікроорганізми, що пов'язані з бактеріальним вагінозом – це Atopobium vagini. Це доволі новий, недавно виявлений мікроорганізм. Лише 20 років, як про нього щось відомо. Але він є високоспецифічним маркером бактеріального вагінозу. Його особливостю є резистентність до антибактеріальних препаратів, зокрема метронідазолу. Він належить до роду актиноміцета, анаеробні грампозитивні бактерії паличкоподібної або еліптичної форми. Наступна група – це мобілункус, грампозитивні анаеробні паличкоподібні бактерії. Також уреоплазма уреолітікум, мікоплазма гомініс. Вони також вегетують як симбіонти, але у кількості до 1000-10 тисяч колоніоутворюючих одиниць на мілілітр матеріалу. Це є пороговий рівень, і цей рівень не викликає запальних процесів. Якщо він перевищений, то виникає патологія. Липтотріхія, також представники грамнеативних анаеробних паличкоподібних бактерій, приватела, бактероїди, фузобактеріум, порфіромонас. Інфікування перерахованими збудниками підвищує ризик зараження іншими інфекціями, що передаються статевим шляхом, включаючи ВІЛ-СНІД.
Також у нас є організми, які викликають специфічні нозологічні форми, і вони вже відносяться до патогенної флори, тобто третя група. Це Trichomonas vaginalis, джгутиковий одноклітинний протозоїд розміром 14-30 мікрометрів. Тобто він значно за розмірами перевищує розміри бактерії, спричиняє трихомоноз. Нейсерія гонорея – це вже бактерії, вибагливі, грамнегативні, клітини мають форму бобів і розташовані попарно викликають гонорею. Хламідія трахоматіс – це нерухомі, кокоподібні, грамнегативні, облігатні внутрішньоклітинні мікроорганізми викликають хламідіоз. Тобто, якщо трихомонади і нейсерія можуть виготувати позаклітинно, то це лише внутріклітинно. Мікроорганізми, які, як правило, викликають сервіцити, це нейсерія гонореї і хламідія трахоматіс. Методи дослідження стану мікробіому репродуктивної системи, мабуть, такі, як і при інших дослідженні інших біотопів. Це бактеріологічний, мікроскопічний, молекулярно-генетичний, імунохроматографічний та комбіновані методи. Матеріалом для дослідження слугують виділення піхви, шийки матки, мазок або зішкреб. І забирається матеріал, звичайно ж, гінекологом на гінекологічному кріслі. У важких випадках це може бути пунктат. Мікроскопічний метод дослідження стану репродуктивної системи. Він нам показує кількість лейкоцитів у мазку, наявність мікрофлори, проліферацію клітин, метаплазію епітеліальних клітин, цитоліз, дегенеративні зміни клітин, а також показує так звані ключові клітини – це слущений епітелій, на прозірці представлено, з розташованими на ньому бактеріями, в основному гарднерелами. Але, як вже я казала, то атопобіум та мобілонкус за морфологією неможливо у світловий мікроскоп відрізнити від гарднерел. Тобто вони теж можуть бути присутні на епітелії і утворювати так звані ключові клітини. Також може бути видно маркери вірусного ураження клітин, хламідійного ураження клітин тощо. У жінок також визначають у піхвових мазках ступень чистоти за співвідношенням кількості лейкоцитів, паличкової та кукової мікрофлори. Можливо, це вже дещо застарілий метод, але його досі використовують. Так, за залежності від співвідношення цих елементів, виділяють 4 ступені чистоти піхви. Перший ступень – одиничні лейкоцити, велика кількість лактобацил, паличок. Флора бідна складається в основному з паличок. Другий ступінь – лейкоцити до 10 полі зору, велика кількість лактобацил, флора помірна за кількістю. Третій ступінь – лейкоцитів вже від 10 до 30 в полі зору, лактобацил вже мало, флора змішана помірна. І четвертий ступінь – лейкоцити суцільно покривають поле зору, лактобацили відсутні практично, флора в основному кукова, значна за кількістю. У здорової жінки, звичайно ж, виявляється перший-другий ступінь. У репродуктивному вже віці, звичайно ж, більше другий ступінь. І так, бактеріологічний метод дослідження. Він складається, звичайно ж, з преаналітичного, аналітичного та постаналітичного етапів. Преаналітичний етап дослідження дуже важливий. На цьому етапі відбувається до 70% помилок. Тому підготовка пацієнтки дуже важлива. І якщо не визначено лікаря, то за 48 годин до дослідження пацієнтка повинна припинити прийом антибактеріальних та використання антисептичних препаратів, припинити прийом інтравагінальних засобів різного призначення – супозиторії, сперміциди, тампони та інше, утриматися від статевих контактів, проходити обстеження не раніше, ніж через 48 годин після гінекологічного огляду, вагінального УЗІ, кольпоскопії та інших інтравагінальних гінекологічних процедур. За 2 години утриматися від сечовипускання. Туалет статевих органів слід проводити без спеціальних засобів інтимної гігієни, які містять антисептичні речовини. Найкращим часом аналізу на флору у жінок є 5-й день циклу після менструації. Забір матеріалу для бактеріологічних досліджень проводиться гінекологом за допомогою стерильного тампону
зазвичай з трьох місць – уретри, піхви, шийки, матки. Забір з уретри не є обов'язковим. Він виконується для діагностики сечостативих інфекцій, наприклад, гонореї, хламідіозу. Тампон з матеріалу дуже бажано вміщувати в гелеве транспортне середовище ЕЙМСа. Час доставки в лабораторію матеріалу в транспортному середовищі – до 72 годин за умови зберігання при кімнатній температурі. Сухий тампон, він зберігається не більше 2 годин. Але вже з практики відомо, що навіть через годину вибагливі мікроорганізми на сухому тампоні гинуть. Тобто бажано все-таки використовувати транспортне середовище. Аналітичний етап бактеріологічного дослідження. Він проводиться з метою оцінки наявності умов патогенних збудників інфекції бактеріологічного посіву на пажині середовища шляхом бактеріологічного посіву. Так. І виявляють представників аеробної, умовно-патогенної бактеріальної флори, а також дріжджової флори піхви, цервікального каналу або уретри. Найчастіше при бактеріологічному посіві виділяють наступні мікроорганізми. Це коаголаза негативні стафілококи, стафілококка ореус, стрептококус агалактія, ентерококус фекаліс, стрептококи інші, кишкові палички, представники інших ентеробактерій, гриби роду кандіда та інше. У випадку вилучення етіологічно значимих патогенів, визначення антибіотикочутливості штамів до протимікробних препаратів, антибіотиків, антисептиків, бактеріофагів. Нормативна документація, яка регламентує мікробіологічне дослідження урогенітального матеріалу. Ну, як такової, її, скажімо, стандартної немає. Кожна лабораторія складає свої стандартні операційні процедури, СОПи, мікробіологічного дослідження урогенітального матеріалу. Це є набір покрокових інструкцій, складається в лабораторію з метою допомогти працівникам виконувати рутинні операції найбільш ефективним чином. І СОПи затверджуються наказом керівника закладу. Або це можуть бути методики виконання вимірювань. Вони, їх складання регламентується наказом МОЗ України від 1 грудня 2000 року номер 317 про затвердження методичних рекомендацій щодо порядку розробки методик виконання вимірювань медико-біологічних показників. Пожежні середовища, які використовуються до дослідження, а вони будуть ті, які ви самі прописали собі в СОПі або в методиці виконання вимірювань, і їх затвердило ваше керівництво. Зазвичай це кров'яний агар. Використовується агар ендо або маконки для вилучення антибактерій, неферментуючих грам-негативних бактерій. Для вилучення стафілококу використовується середовище жовтково-сольовий або манітол-сольовий агар. Використовується агар собору з додаванням антибіотиків для видалення дріжджеподібних грибів. Для вилучення ентерококів можна використовувати ентерокок агар, для лактобактерій – лактобак агар, МРС агар. Також використовують середовищі накопичення, зазвичай цукровий бульйон. Бажано проводити посів за голдом для можливості напівкількісного підрахунку бактерій. Інкубація проводиться не менше 48 годин, забору інкубується до 5 діб. Визначення кількості мікроорганізмів проводиться за ступенем росту і умовно розділяється на першу-четверту ступінь. Визначаються колоніоутворюючі одиниці, тобто живі мікроорганізми в одному грамі або мілілітрі клінічного матеріалу. Так, перший ступінь росту. На щільних поживних середовищах ріст відсутній. Ми маємо ріст лише з середовища накопичення, тобто після висіву з бульйону. Другий ступінь росту. Невелика кількість. Ріст у секторі А за голдом. Третій ступень росту – помірна кількість. Це ріст у секторах першим і другому за голдом. І четвертий ступень – велика кількість – ріст у третьому секторі за голдом. Перший та другий ступені росту можуть свідчити про контамінацію матеріалу нормальною мікрофлорою або носійством, а третій та четвертий – на користь етіологічної значущості виділеного мікроорганізму. Наступним етапом є ідентифікація мікроорганізму. Так, для ідентифікації теж в лабораторії складаються окремі СОПи, наприклад, стандартна операційна процедура ідентифікації бактерій, родини, ентеробактеріаці або інше.
Так, на кров'яному агарі ми можемо побачити фактично всю флору, яка вегетує у піхві або в іншому біотопі. Особливу увагу треба приділити, якщо ви стежуєте вагітних, наявності і пошуку стрептококу агалактія. Це гемолітичний стрептокок групи Б. Він залишається найпоширеною причиною неонатального раннього сепсису та важливою причиною пізнього початку сепсиса у дітей раннього віку. Частота колонізації урогенітального тракту у вагітних становить від 10 до 30%. Для вилучення цих стрептококів можливо використовувати спеціальне середовище. Це середовище Едвардса з ескуліном або хромогенне середовище Хромагер-Стрепт. Так, тут на прозірці представлено шматочок середовища, на якому стрептококи групи Б мають бузковий колір, а інші мікроорганізми безбарвні або блакитні. На кров'яному агарі стрептококи не відрізняються від інших бета-гемолітичних стрептококів. І тому для того, щоб їх ідентифікувати, використовується КАМП-тест, який відомий уже доволі давно. Його назва за першими літерами авторів Крісті Аткінса та Монка Петерсона. І він використовується для ідентифікації стрептококу групи Б. Це єдиний бета-гемолітичний стрептокок, який дає позитивний КАМП-тест. Тест працює і досі, і є доволі інформативним. Він виконується для виявлення продукції дифузійного позаклітинного білка фактора КАМП, який діє синергічно з бета-лізином, що виробляється стафілококом ауреус, викликаючи посилений лізис еритроцитів на кров'яному агарі. Так, процедура КАМП-тесту виконується наступним чином. На кров'яний агар наноситься штрихом штам стафілокока ауреус, зазвичай це референтний штам ITCC-25923 по центру чашки. Потім наноситься тестовий організм на чашку перпендикулярно штриху стафілококу ауреус, залишаючи приблизно 1 см простору між двома смугами. Кількість мікроорганізмів, які можна протестувати, це з проміжком 3-4 міліметри. Чашку інкубують 18-20 годин при 37 градусах Цельсія. Облік результатів. Так, при позитивному тесті на посилення гемолізу вказує зона бета-гемолізу у формі наконечника стріли на стику двох організмів. Негативний – це відсутність посилення гемолізу. Так, ми бачимо, причому штрих стрептококу не торкається до штриха стафілококу, тобто вони не перехрещуються. Це у нас стрептокока галактія, а це звичайний бета-гемолітичний стрептокок, можливо, піагенез. Також ідентифікуємо ми стафілококи. Їх ми ідентифікуємо на середовищі жовточно-сольовий агар, наприклад, це золотистий стафілокок на цій чашці. Якщо ми робили посів на ентерокок агар, то ми побачимо такі характерні малинові колонії на ентерокок агарі. І при проведенні окремого посіву ми проводимо облік на середовищі для виділення лактобактерій. Але на цих середовищах щільних також чудово виросте дрижеподібні гриби, вони будуть пишними, маслянистими, білими, а також буде виростати і ентерокок. Він буде сіруватим. У будь-якому випадку необхідно проводити мікроскопію виросших колоній і дивитися вже за морфологією клітин. Це лактобактерії, чи це кандиди, чи це ентерококи. Лактобактерії, якщо ви не робите посів окремий на МРС або лактобакт агар, він може вирости на кров'яному агарі. І виглядає він у вигляді суховатих мікроколоній, наче пил по чашці. І коли ви зробите мазок з цих колоній, ви побачите, що це грам-позитивні палички, це є лактобактерії. Також ми проводимо ідентифікацію ентеробактерії на середовищі ендо,
Тут на прозірці представлена крепсієла пневмонія, і вона ж виросла у нас і на кров'яному агарі. І кандіда альбіканс, вона виросла у нас на агарі сабуро, але вона виросла і на кров'яному агарі, і вона виросла у віді мілких, сухих, таких білуватих колоній і на середовищі енда. У мазку ми побачимо також такі характерні виноградинки діжеподібних клітин. Це хромогенне середовище, яке дозволяє ідентифікувати види кандид. Так, кандида альбіканс у нас виглядає такого бірюзового кольору. Наступна ланка досліджень – це визначення чутливості вилучених етіологічно значимих штамів до протимікробних препаратів – антибіотиків, бактеріофагів, антисептиків, пробіотичних штамів. Нагадую, що в Україні скасовано наказ 167 щодо визначення чутливості мікроорганізмів до антибактеріальних препаратів. Натомість у нас діють документи Європейського комітету з визначення чутливості до антимікробних препаратів EUCAST, Європейського товариства з клінічної мікробіології та інфекційних хвороб. Визначення антимікробної чутливості за правилами EUCAST включають рекомендації щодо видачі результатів, наприклад, щодо чутливості до інших речовин на підставі результатів одного певного, приховування результатів, які можуть бути недоречними, та редагування результатів з категорії чутливих до помірно стійких або стійких, та з помірно стійких та стійких на основі прийнятих механізмів стійкості. Вони засновані на поточних клінічних та або мікробіологічних доказах. Встановлення належних клінічних граничних значень на основі лікування хворих. На слайді ви бачите посилання на ці правила EUCAST. Вони знаходяться на сайті МОЗ у вільному доступі у перекладі на українську мову. І посталітичний етап дослідження – це вже виписка результату. Зазвичай вона виписується за формою 240, затверджену наказом МОЗ України, і вказується вся необхідна інформація щодо пацієнта, і вказується результат нашого дослідження. Так, в даному випадку при дослідженні виділень з цервікального каналу вагіни та уретри на тампоні вилучено цервікальний канал. Аеробна та факультативна анаеробна умовна патогенна мікрофлора не вилучена. Із вагіни вилучено плазмокоагулюючий стафілококк, стафілококк ауреус у другому ступені росту та лактобактерії у третьому ступені росту. Із уретри аеробна та факультативна анаеробна умовна патогенна мікрофлора не вилучена. Тобто у даної пацієнтки ми бачимо, можливо, клініку ми не знаємо, це знає лікуючий лікар, але за мікробіологією у неї, можливо, стафілококковий бактеріальний вагіноз і на фоні досить таки невисокого титру лактобактерій, бо в нормі вони повинні бути 10-8-10-9 ступені. І, звичайно ж, проводиться визначення антибіотикочутливості штаму, який є імовірною етіологічною причиною патології. Так, даний штам є стафілококка ореус, тому обов'язково проводиться визначення чутливості до цефоксетину, для того, щоб сказати, це штам метицилін резистентний чи він метицилін стійкий. Раніше використовувався штам диск з оксацилліном, але зараз за EUCAST використовуються диски з цефоксетином. Наш штам чутливий, тобто він не володіє метицилін резистентністю, але у нього є стійкість до хлорамфеніколу левомицетину та групи вторхінолонів. До тетрацикліну, доксицикліну, аміногліказідів, макролідів. Цей штам чутливий. Також він чутливий до лінозоліду, бісептолу і до антисептиків, і до бактеріофагу. Тобто лікар має дієвий інструмент, інформацію, щоб призначити адекватне лікування пацієнтці. Переваги мікробіологічного методу.
Він є золотим стандартом діагностики для аеробних забудників, так як відноситься до методів прямого виявлення в клінічному матеріалі, тому має високу специфічність. Метод дозволяє провести визначення якісного та кількісного складу мікрофлори дослідженого біотопу за кількість колоніоутворюючих одиниць, тобто живих мікроорганізмів, 1 грамі матеріалу, 1 або 1 мілілітрі рідини. Також можливо визначення антибіотикограми, чутливості до антибактеріальних препаратів, виділеної чистої культури збудника, антибіотиків, антисептиків, бактеріофагів, дезасобів, можливість провести адекватний підбір пробіотиків, визначити специфічні біологічні властивості, токсигенності, підмаркери тощо. Також зберегти вилучений мікроорганізм з подальшим використанням для лікування або відновлення мікробіоти. Також можливо використати ізоляти для виготовлення аутовакцин і провести моніторинг лікування. На жаль, при бактеріологічному посіві неможливо визначити складні для культивування асоційовані з бактеріальним вагінозом мікроорганізми. Це гарнерела, атопобіум та інші. Вони визначаються у комплексних молекулярно-генетичних дослідженнях. Також мікоплазми і уреоплазми. Для культуральної оцінки цих збудників з антибіотикочисливості використовують спеціальні набори. Інфекції, що передаються стативим шляхом, гонорея, хламідії, трихомонади, для їх визначення використовують або ПЛР-дослідження, або готові набори. Шановні жінки, наостанок хочу сказати, бережіть себе і будьте розбірливими, адже наша репродуктивна система дуже-дуже відкрита. Усім здоров'я та побажання нашої скорішої перемоги. На все добре. Разом переможемо. Дякую, Надія Івановна, за дуже гарний доклад. На цьому роботу семінара ми теж завершуємо. І дуже дякую всім доповідачам, а також всім учасникам нашої конференції та семінару, дуже гарні доповіді, да, за вашу увагу. І до наступних зустрічей. Дякую, до побачення. Компанія Houston Info – професійний організатор онлайн та офлайн конференцій, семінарів, конгресів, круглих столів та інших освітніх проєктів у галузі охорони здоров'я із застосуванням сучасних технологічних рішень. Ми пропонуємо освітні програми для початківців і професіоналів. Співпрацюємо із вітчизняними та іноземними фармацевтичними компаніями. Залучаємо до співпраці доповідачів, науковців з України та світу. Створюємо відеоролики про діяльність і виробничі процеси компаній та медичних клінік. Участь у конференціях, семінарах, тренінгах від компанії Houston Info – це чудова нагода встановити нові ділові контакти, обмінятися досвідом та залучити бізнес-партнерів. Трансляція заходів відбувається у вільному доступі на головній сторінці houston.info. На порталі встановлений незалежний лічильник для підрахунку кількості онлайн-переглядів. Ми відкриті для співпраці.